це я думаю. Є фірми, які були настільки нерозташеними багато років, ага. Потім тільки почали приносити, ну, прибутки зараз мільярдні. Японські то з отих, ну, їх небагато насправді. Тому що більшість, якраз більшість полягає в тому, що якщо ти, ну, якусь справу маєш і ти хочеш заробити, то там, ну, як же кажуть, закінчується бензин і машина стає, і приходить розчарування. І так само, ну, закривається і все. Но те, що ми робимо, да, те, до чого ми покликані, до того, щоб робити те, що ми робимо з точки зору віри. Да, я вірю, що ця одна школа, да, вона, це буде зерно, яке в майбутньому, через яке в майбутньому буде створено 30 шкіл. Я про це казав ще 8 років назад, як про це кажу сьогодні. І більш того, в мене ще більше приходить пересвідчення того, що так воно буде. І воно так і буде. Да, і ми зараз в наступному році починаємо будувати велику вже школу. Вже велику школу. На 700 дітей ми плануємо будувати з нуля, де ми поєднаємо дитячий садок і школу разом. Тому що є школа, є дитячий садок. У нас там Черкаси, християнці. І я вірю, що ця школа на 700 дітей це буде такий пілотний проект для тих 30 шкіл. Ну, 8 років треба було подивитися, як взагалі це може працювати насправді. Чи може це все, да, працювати. От. І я тішусь тим, що наша школа на сьогоднішній день в фінансовому аспекті повністю незалежна. Ми вже не маємо боргів, ми вже не маємо, скажімо так, нам вже не. Ми вже не потребуємо, так як раніше, там писати листи, поможіть, спасіть, нема там чим платити, нема цього. Я просто тішусь тим, що Господь просто зробив свою справу і завдяки людям, да, ми, ну, тим, які вірно залишаються, працюють, да, в тяжких умовах були, не вистачало їм там фінансів, але сьогодні вони вийшли на нулі, сьогодні вже, по крайній мірі, вже зарплати, вони, скажімо так, більш-менш відповідають для, ну, для приватної школи. Це вже благословіння. Це вже благословіння, це від Бога. І чесно скажу, я за останній рік я менше прикладав зусиль, але побачив, що більше, ну, зробив Бог через те, що я менше прикладав. І оце дійсно, це дійсно працює принцип. Да, просто я займався тільки тим, я збирав людей і казав, знаєте, я вам вже нічим не допоможу. Я нічим не допоможу. Але якщо ви будете продовжувати, ви будете вірити, ви будете краще вкладати в дітей, повірте, Господь благословить. І Бог почав благословляти. Бог почав благословляти. А раніше було так, збиралися, чи ти кажеш, що робити, нема грошей, ти засновник, давай гроші. Де наші зарплати? І я тішусь тому, що за 8 років, да, Бог все-таки відкрив тим, ну, тим людям, які є частиною цього служіння, що ця школа це не є результат того, що фінанси зробили цю школу, да, чиїсь там, її там, чи там інших людей. А це є те, що просто коли ми віримо, да, то приходить благословіння. Тоді ми покладаємося вже не на себе. Тоді ми дійсно покладаємося на Бога і починає працювати цей Божий принцип. Принцип Божого благословіння. А з Божим благословінням приходить що? Приходить і достаток фінансів. Він починає потихеньку приходити. І сьогодні, коли диви кажуть, да, дійсно, ми починали, от, у нас була там зарплата там, така. Зараз ми розуміємо, що зарплата в нас, ну, набагато більша, і ми вже можемо, ну, далі рости, і в нас появляється, по крайній мірі, вже те, в що ми вірили, воно починає, ну, здійснюватися. Треба було трошки, ну, випрацювати таке довготерпіння. 8 років всього. Але є результат. Слава Богу.
І на закінчення, да, що я хотів, ще один псалом, який хотіло, щоб ми з вами проголосили, якраз він говорить про благословіння. Псалми? Це ж довга історія, це дискусія. Це дискусія, буде дискусія. Да. 41-й давайте проголосимо. Ми співали цю пісню. На диригента хору. На цій да? Знаєте? Як лин, як лине той олень до водних потоків. Як лине той олень до водних потоків. Так лине до тебе, о Боже, душа моя. Так лине до тебе, о Боже, душа моя. Душа моя спрагне на Бога. Душа моя спрагне на Бога. Бога живого. Бога живого. Коли я прийду й появлюсь. Коли я прийду й появлюсь. Перед Божим лицем.